Житель Запоріжжя Сергій Нертік разом із сином Артемом прийшли подивитися, наскільки впав рівень води у Дніпрі. Пан Сергій каже, за його спостереженнями відійшла вода від берега на 40-50 метрів. Можете самі побачити, це є велика калюжа. Купатися здесь, звісно, вже, мені кажеться, навіть ризиковано. Я думаю, якщо, як кажуть, дамбу відновлять, і якось нормалізується знову рівень води, я думаю, все буде нормально. Подивитися, що нині з річку Дніпро, прийшла жителька Запоріжжя Інна Шкерміна. Рівень води був вищий от по дерева. Ми, мабуть, на минулому тижні приїжджали сюди, оце була вода, я ще купалася. Можна було зараз, це просто жах. Це неможливо передати словами, який це екоцид до нашої екваторії. Це неможливо без сліз дивитись на це горе для всіх нас і для нашої країни. Це одне із баз у Комунарському районі Запоріжжя. Раніше ці альтанки стояли на воді, нині ж тут сухо. Приїхали, тут картина сумна. Сумна, притому дуже сумна, що я це все переношу дуже тяжко, бо що воно зараз, а що буде далі, то страшне діло. Оці лілії були, тут якісь водорослі, якась була, будемо сказати, живність. От, воно все ж, ви розумієте, воно все пропало. І вивітриться со временем, коли воно все розложиться. От і все, я так думаю. Вже другий рік на сусідній базі працює різноробочим Віктор Балдін. Каже, на місці, де прибирає сміття, ще тиждень тому була вода. У зв'язку з тим, що так сильно відступила вода, мене найняли, щоб я тут поприбирав. Павки, каміння, таке все. Ну і ось, що цвітіння оце, що було, цвіти, коріння теж видирали. Бо приходять відпочивати тут ж і діти, ну, щоб можна було босяком бігати. Нині рівень води у верхньому б'єфі Дніпра в нормі, в нижньому піднятий за рахунок потужності Дніпровської ГЕС. Він становить 14 метрів 54 сантиметри, повідомив голова Запорізької обласної військової адміністрації Юрій Малашко. Дар'я Пасічник, Євген Андросов, Суспільне новини, Запоріжжя.